Всім доброго вечора! Ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли, ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, не з долі єдино, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора, ми Україна, усе буде добре, 4-5-0. Болить за Ірпінь, болить за батьківщину, болить за рідний дім, за неньку Україну. Бо вороги прокляті, не мають зовсім честі, не знають про любов, живуть без Бога серці. Стріляють у малих, старців, жінок у спину. Як можна гвалтувати малесеньку дитину? Порізані серця, шматовані всі душі. Іде боротьба страшна, тремтить земля щоночі. Без сну, розмова з Богом. В молитві кожна мати. Веди, Господь, всіх нас та армію солдатів. Зітре Господь сльозу, підніме цю країну. Ми вистоїмо всі за вільну Україну. Бомба не розрізняє кольори шкіри, бомба не відрізняє тебе від твого ворога, не бачить нації і народностей, релігії і безбожництва. Їй байдуже, скільки тобі років, де ти народився, хто твої предки, скільки в твоєму серці любові, а в очах ніжності, як ти усміхаєшся і як плачеш. Ти для неї лише ціль, координата вирахована і поставлена рукою, яка так схожа на твою. Але випущена тими орками, які так і не стали людьми. Гей, козаче, козаченько, талького образерденько, ой, міцні в нього руки, ворогам для науки. Як козак засміється, ворог зустріх утрясеться. Як козак заспіває, вороги чим душ втікають. Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, а душі тільки треба, степ шинок та й небо, під сідлом коник чавий, попадем не лукавий. Гей, гуляти, воювати, знов поїде вибрати, щоб не топтали чужинці наші землі українські. Там чи смерть, чи життя, нам не буде забуття, якщо голови складемо, у піснях доживемо.